спецоперація «Унітаз», масштабна утилізація алкоголю та коронавірус на Закарпатті. Це новини на четвертому. Студії Наталія Сопіт, і ми починаємо. Злочин, що не має терміну давності. Сьогодні день спротиву Криму російській окупації. Згадуємо разом, як агресорка загарбала півострів та що нині найболючіше для українських кримців. Коронавірус на Донбасі? Чому у Мінську замість традиційного обміну полоненими обговорювали китайську хворобу? Вогняний протест. Біля офісу президента чоловік сам себе облив бензином і підпалив. Чого вимагав і в якому він нині стані? День опору Криму російській окупації. Саме цього дня, 6 років тому, тисячі кримців прийшли до стін парламенту у Сімферополі, аби сказати: «Крим – це Україна». Однак тоді їх не почули, і за три тижні, 16 березня, під дулами автоматів провели так званий референдум. Він і поклав початок окупації півострова. Президент України сьогодні заявив, Україна не піде на жодні поступки щодо Криму. Володимир Зеленський виступив на форумі, присвяченому 6-м роковинам окупації півострову. Голова держави зауважив, що повернення Криму стане запорукою безпеки на планеті та відновить довіру до міжнародного права. Водночас зазначив, сподіватися на миттєве повернення Криму сьогодні не доводиться. Також президент підписав указ про день спротиву окупації Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. Однак у документі не вказали, чиїй окупації опиралися та хто є державою-агресором. Тиждень складається з 7 днів. Планета Земля кругла, а Крим – це Україна. Наше суспільство може сперечатись щодо дуже багатьох питань, але це не викликає жодних сварок чи сумнівів. Тут українці на 100% єдині. А отже, повернення Криму – це безспірна частина нашої національної ідеї. Цей день обов'язково настане. І наш, я в це вірю, і наш чемпіон Олександр Усік проведе бій у Судаку, Джамала дасть концерт у Коктебелі, Олег Сенцов презентує нову стрічку в Ялті. Після протистоянь між проукраїнськими активістами та сепаратистами 26 лютого 2014 року у центрі Сімферополя до влади прийшли російські посіпаки. Уже всі знають пісню про Поклонську «Няш-мяш» та про мем екс-прем'єра Медведєва «Денег нет, но вы держитесь». Хто і як правив анексованим Кримом 6 років і чому після фейкового референдуму жити ліпше не стали, Антін Рудак розповість. Ура! Путін! Путін президент! Міра! Ура! Так, 6 років тому починалися мітинги в Криму. Люди просили порятунку в очільника Кремля, тільки від чого рятувати самі не знали, хіба що від уявних бандерівців. Особисто місцевий царюк Аксьонов вигадував жахачки. Шваль, да, которая нацистські откровенно лозунги пропагандують, которая ходила з флагами, з портретами Бандери по Києву, що вона приїхала в Сімферополь. До подій у Криму місцевий кремлівський посіпак Аксьонов продавав консерви і мав прізвисько Гоблін. А ще очолював партію «Руське єдинство», яку, до речі, кримці не особливо вітали у своєму парламенті. До окупації там сиділи лише 3 представники. Серед них і сам Аксьонов. Крим в Росії! Ура, товариші! Бегуз Бандерів усе горло розповідав, що Україна знищила Крим, але великого порятунку не відбулося. За роки ганебного загарбництва острів висох. Росія запевняла народ, земля ісконно руська, а отже й воду, і електрику знайдемо. Ну, власть ця довга, самоназвана в Києві, не продержиться. Родзинкою після захоплення Криму стало призначення на посаду генпрокурора Наталії Поклонської. Але єдине, що вона робила на своєму псевдопосту, розповідала про криваву хунту. А ще лікувалася у вісні. Во сні мені приходить святитель Лука, словно наяву, сидиться рядышком на кроваті і говорить: «Не бойся, це я прийшов, я тебе полечу». Але лікування результату не принесло. Сьогодні утром бюст Ніколая
II, государя нашего, который мы установили в сквере возле часовни, замироточил бюст. Ну что? Да. За перебліком такі витівки Поклонської оцінили і торік призначили її заступницею Комітету з міжнародних справ Російської Держдуми. Гаряча вода тільки на вихідних, холодна – за розкладом, електрика – з перебоями, продукти – дорогі. Зате в рідній гавані – із Путіним. Він в обіймах так званого губернатора Севастополя катається на байку і обіцяє, що все буде добре. Запрещають торгувати, представляєте? Я знаю, ми знаємо. Я знаю, нема пенсії, нема за що жити. Сейчас с суставами проблемы. Я жду этого дня, когда я уйду на пенсию. А теперь я буду каждый день вас проклинать, чтоб вы загнулись там все. Бабусі, які думали, що ходитимуть під російськими триколорами і їм гроші з неба падатимуть, помилилися. А московські бушки кажуть просто триматися. Що ж такое 8 тисяч? Я думаю, просто денег нет. Значит, будем, найдем деньги, сделаем индексацию. Вы держите здесь, вам всего доброго, хорошего настроения и здоровья. Але ж пенсії не головне. Головне, що Керченський міст побудували. Інформаційна операція «Унітази» стала нокаутом для російського агресора. Такого заявив командувач ВМС України адмірал Воронченко, коментуючи стан повернутих із полону українських кораблів. Про жахливий стан Яникапу, Бердянська та Нікополя у листопаді торік командувач ВМС розповів ексклюзивно 4-му каналові. Новину підхопили численні світові медіа. Тоді Воронченко повідомив, що росіяни зняли з українських суден усе озброєння і навіть унітази. Нагадаю, військові кораблі агресор захопив у Керченській протоці у листопаді 2018-го. Рік Україна боролася за повернення суден та екіпажу, і лише після рішення морського трибуналу у вересні додому повернулися 24 моряки, а пізніше і кораблі. Ми переміщаємо перший Нікополь в ремонт на судоремонтний завод в Миколаєві. На наступному тижні піде Бердянськ, а Яникапу будемо відновлювати своїми силами. Я очікую, що до кінця весни, до початку літа вони будуть в строю вже. Загроза масштабного потопу. На Хаджибейській дамбі в Одесі виявили дві пробоїни – одна довжиною близько метра, інша близько 10. Це наслідки буревію Юлія, який напередодні пронісся півднем України. Фахівці кажуть, якщо через пошкодження укріплення конструкції дамбу прорве, постраждає частина Одеси, де проживає близько 30 тисяч осіб та розташовані поблизу залізниця, автомагістралі і промзона. Хто саме ремонтуватиме дамбу, невідомо, адже вона не перебуває на балансі жодного із підприємств міста. Риски есть, то, что дамбу может прорвать и затопить поселок. Если бы такой ветер продержался бы 2-3 дня, то я думаю, что дамбы уже в небе. Необходимо залатать дырки, и без этого ничего не будет. Вот, потому что дальнейшее разрушение надо предотвратить. Второе, что необходимо сделать, срочнейшим образом добывать деньги и строить аварийный сброс. Латати дірки доводиться усюди, найбільше на дорогах, але замість традиційного ямкового ремонту – нарешті капітальний. Масштабні роботи в «Укравтодорі» пообіцяли від березня, а за рік планують відновити понад 6 тисяч кілометрів автошляхів. Це як з Києва до Парижа і назад. Чи вистачить грошей і хто дає гарантію на ремонт, знає наша Карина Калітовська. Страшне, звісно, страшно. От то, що так і їдемо. Це ділянка траси Кропивницький-Кривий Ріг-Запоріжжя. Останні 5 років містяни ями вже й не рахують, а автівки готові носити на руках. Їдеш і хочеться плакати або зупинитися і переносити свою машину на руках. Ви ж бачите, це клапоть якийсь, а списують, мабуть, кошти, я думаю. Виправляти кепський стан автошляхів візьмуться автодорівці вже від березня. Такого обіцяє новий очільник відомства. А до кінця року новий асфальт має вкрити понад 6 тисяч кілометрів доріг. Для розуміння, це приблизно як від Києва до Парижа і назад. Частину торгів вже проведено, частина робіт вже виконується. Заливати асфальту дощ або красти на тендерах уже не вийде, кажуть в «Укравтодорі». Ремонтників перевірятимуть без попередження. Технічний нагляд буде здійснюватися не силами служби автомобільних доріг в областях, а передовими компаніями, да, вітчизняними або іноземними, або це буде консорціум компаній.
які будуть контролювати якість виконаних робіт. Те, що дороги будуть якіснішими, пообіцяв особисто президент. І на кожну відремонтовану ділянку Володимир Зеленський дав 5 років гарантії. На всі роботи має бути гарантія та відповідальність підрядника. Ми будуємо один раз, і хочеться, щоб це був раз на довгі роки. І найголовніше, що обіцяють в «Укравтодорі», на ями латки не ставитимуть. Зношений асфальт зчищатимуть повністю. Будуть кар'єри працювати, виробничі потужності заводів, метал, бетон, цемент. Ну, буде драйв. Жителі міста Марганця, що на Запоріжжі, чекають, коли перейдуть від слів до діла. А поки витрачаються на ремонт своїх автівок. Грав головою Путін у футбол. Навіщо біля офісу президента чоловік скоїв самопідпал та як міністр юстиції розливав горілку? Дивіться про це далі у випуску. Палили лапті та вимагали забрати свої окупаційні щупальця. Біля російського посольства у столиці влаштували акцію до 6-х роковин окупації Криму. Активісти висунули 6 вимог до країни-агресорки. Зокрема, вийти геть із Криму, зупинити мілітаризацію півострову та утиски кримських татар. А ще скасувати заборону Меджлісу і звільнити усіх політв'язнів. Організатори розклали на тротуарі біля посольства плетені лапті як символ російської окупації і маску окупанта Путіна. І навіть пограли у футбол головою президента РФ. Так символічно почали міжнародну кампанію опору «Ні Нормандії без Криму». Ще пообіцяли передати звернення до президента Володимира Зеленського з вимогою тиснути на Росію на міжнародній арені. На акцію прийшли і колишні політв'язні кримці, режисер Олег Сенцов та член Меджлісу Едем Бекіров. Путінському режиму кінець уже. Ще немножко залишилося. І наші всі політв'язні скоро будуть вдома. Як би ця влада не хотіла, а проти сили народу йти невозможно. І ніхто це ще не зміг зробити. І зараз Путін цього не зробить. Аквавіта для окупантів. В інформаційний простір просочилася скандальна новина. Мовляв, Північно-Кримський канал найближчим часом планують об'єднати із Каховським магістральним. А потім приватизують, аби постачати воду до анексованого Криму. Гірка правда чи чергова провокація, наші кореспонденти досліджували. Північно-Кримський канал, через який Україна постачала воду в Крим, можуть передати в концесію. Тобто управлятимуть ним, імовірно, приватні руки. Про це заявляє екс-нардеп Сергій Хлань. Каже, ідею об'єднання двох водних каналів – Північно-Кримського та Каховського – обговорюють на рівні Кабміну. Мовляв, новоутворене публічне акціонерне товариство й візьме канали у концесію. Така форма юридична дасть право приватної акціонерній компанії заключити договір з якоюсь венесуельською компанією, яка буде вже продавати воду, фактично визнаючи анексований Крим, якийсь кримський компанії. Новина збурила херсонських аграріїв. Керується насамперед економічними ризиками. Адже у разі концесії зрошувальних каналів нове підприємство стане монополістом і загне ціну на воду. Закордонні консультанти нам допомагають, грантові програми. Говорять, шановні колеги, аграрії, ми вам допоможемо створити асоціацію водокористувачів. Візьміть на баланс ці системи, ці канали і самі їх утримуйте. Натомість в управлінні водного господарства інформацію про концесію каналів не підтверджують. Это, я еще раз повторюсь, отдельное структурное подразделение, которое напрямую подчиняется Киеву, скажем так. И никакой информации лично у меня по их объединению и их реструктуризации в какое-то, скажем так, акционерное общество у меня нет. У провладній фракції парламенту ідею об'єднати два канали і відновити водопостачання Криму взагалі назвали маячнею. Бред. Сивої кобили. Що?
воду окупантам в Крим постачати не можна. А намагання знову там щось розмухувати, якісь конспірологічні скандали навколо цього, це не робить честі будь-кому з будь-якого боку. У профільних міністерствах підтверджують, питання води для Криму не розглядатимуть доти, доки агресор не покине територію півострова. Я не знаю, насправді у нас ніяких таких планів немає, про це нам нічого не відомо, нічого такого не обговорювалося, в планах приватизації я цього не бачив. Жодного разу питання подачі води до Криму на рівні уряду не піднімалось. Можливе постачання води окупантам активно обговорювали після скандального висловлювання Давида Арахамії, голови фракції «Слуга народу». Той хотів настільки прислужити народові, що запропонував пустити воду в Крим в обмін на поступки Кремля щодо Донбасу. Потім довелося просити вибачення. Коронавірус на засіданні тристоронньої контактної групи у Мінську обговорили, як захистити від вірусу жителів окупованого Донбасу. Про це повідомила прес-секретарка Леоніда Кучми у Фейсбукові. Зокрема, говорили про додаткові санітарно-епідеміологічні заходи, аби не допустити поширення небезпечної хвороби. За словами Дарки Оліфер, українська сторона розповіла про власні засоби встановлення контролю за епідеміологічною безпекою і закликала зробити те саме ОРДЛО. А от очікуваних перемов щодо звільнення полонених цього разу у Мінську не було. Водночас на Закарпатті 2,5 десятки людей опинилися у лікарні. Вони поверталися автобусом з Італії. Вимірювання температури на КПП «Тиса» показало в однієї з пасажирок завищені показники. Хвору жінку, усіх пасажирів та двох прикордонників, які проводили перевірку, доправили до лікарні. В обід усі пацієнти почали масово протестувати проти утримання у медзакладі і навіть викликали поліцію. Випустіть нас. Ви нас незаконно удерживаєте. Все. Ви не маєте права. Где... Брехня саме настояща. У нас медіа є, подождіть. Ой, ужасно. Чує? Ми їх виганяємо. Жінка каже, журна, ми їх виганяємо. Це дурдом веселка, чесне слово. Наші думки підтвердилися, що там нема коронавірусної інфекції, і, звичайно, ми їх сьогодні відпустимо. Паніки навколо коронавірусу багато, хоча в Україні жодного підтвердженого випадку немає. Але є інші медичні проблеми. Лікарів скорочують. Навіть у тій галузі, де є проблеми і ризики, як от фтизіатрія. Її фахівці діагностують і лікують туберкульоз. За даними Міністерства охорони здоров'я, щороку в Україні від туберкульозу помирає 4 тисячі пацієнтів. Це, уявіть собі, 11 людей щодня. Наші регіональні кореспонденти дізналися про становище у львівському диспансері. Що побачили? Дивіться далі. 24-річний Дмитро перехворів на застуду та кашляє і досі. Температура і була вже підозра на сильне запалення. Звернувся до лікаря, там сказали йти до тублікарні на обстеження. Тепер щонайменше півроку лікуватиме туберкульоз. Хвилюється, що із львівського диспансера звільняються лікарі. Усе через брак грошей на отримання медзакладу. Фахівців скорочують або переводять в інші заклади. Є прості підрахунки, коли також було озвучено, що на 400 пацієнтів в рік працює 200 працівників установи. Це є неправильно. Україна є на другому місці по мультирезистентному туберкульозу. Зараз росте дитячий туберкульоз. Тільки з тубдиспансеру Львова вже звільнилося 50 лікарів. Вони кажуть, реформа медицини нищить фахових медиків, а пацієнти залишаються без належної допомоги. Ми знаємо наших пацієнтів, ми знаємо, наскільки це важко переконувати людину, скажімо, ну там, візьмемо середнє 10 місяців, кожен день 5 ліки. Місцеві урядники кажуть, реформа фтизіатрії неминуча. Цієї п'ятниці спливає термін укладання контрактів з Національною службою здоров'я України. Саме вона з 1 квітня фінансуватиме всі медзаклади країни. Про загрозу від туберкульозу сьогодні гучно кричали і медики з усієї України. Вони вийшли на акцію до стін Офісу президента.
вимагали підвищити їм зарплати та зупинити реформу галузі. Але не усі учасники вийшли із претензіями до медичних змін, зокрема, чоловік із Сумщини, який просто на очах інших влаштував самопідпал. Пізніше пояснив, зробив це через корупцію і безвладдя в Україні, а надто у земельній галузі. Мітингаря рятували його ж поплічники, люди швидко загасили одяг, що палав. У якому стані постраждали і чи допоможе такий вогневий протест вирішити його особисту проблему, дізнавалася наша Валентина Мелько. На цих кадрах ви бачите, як під час акції протесту медпрацівників біля офісу президента раптово з натовпу з криками про допомогу вибігає чоловік, що палає. Люди довкола повалили живого смолоскипа на землю, почали гасити куртками, плакатами і навіть прапором України. Різкий запах гарючої суміші почувствували. І потім побачили, як він повністю загорівся. Він йшов і горів, як живий факел. Я кинувся його рятувати з батьком, зняв свою куртку. Речі, куртки поприлипали до ніг, в нього шкіра з обличчя позлазла. Бійці Національної гвардії взяли постраждалого в кільце і надали йому першу допомогу. Надавали йому першу медичну допомогу, а саме пантенолом, намагалися його збити полум'я. Це було дуже швидко. В офісі президента кажуть, цей чоловік – мешканець Сумщини. У нього проблеми з місцевою владою щодо земельних питань. Чоловік не брав участі у мітингу медичних працівників, який сьогодні проходив під стінами Офісу президента. Він долучився до мітингу буквально за кілька хвилин до самопідпалу. І він був облитий речовиною, бензиновою речовиною. І тому підпал, звісно, стався дуже швидко. За кілька хвилин після того, як його загасили, чоловік пояснив, скоїв самопідпал через корупцію і безвладдя в Україні. За його словами, у нього сільради і Держгеокадастр нібито вкрали пай. Нагадаємо, закон про вільний ринок ріллі, що мав би регулювати земельні питання, досі не ухвалили. Верховна Рада продовжує розгляд правок. Паліяж із численними опіками доправили до реанімації столичної лікарні. Нині чоловік у тяжкому стані. Ну, болять рани, болять ожогові рани. Ну, йому не памерчиться, він в сознанні, тобто адекватно розмовляє. Зі слів лікаря, у постраждалого зібрали аналізи, зробили перев'язку. На нього чекає кілька операцій. Але жити буде. Загалом, за прогнозами лікарів, у реанімації чоловік пробуде до 2 тижнів. Чоловік, який підпалив себе біля офісу президента, не єдиний, кому відмовляють у законному паї держслужбовці. Наша Альона Гулай на власному досвіді продовжує процедуру отримання 2 гектарів ріллі від держави. Першу відповідь від Держгеокадастру вже отримала. Які відмовки почула, розповість у своєму репортажі. Заяву на отримання земельної ділянки у розмірі до 2 гектарів у Держгеокадастрі написала майже 3 місяці тому. Все протягом місяця по питанню розглядається. Утім, відповіді так від держслужбовців і не отримала. Чи зголосилися вони дати мені земельну ділянку, іду дізнаватися сама. Тиша від Держгеокадастру одразу стає зрозумілою, бо золотих гектарів не виділили. Відмова у вас в зв'язку з тим, що земельна ділянка належить до земель комунальної власності. Що це означає? Те, що вам треба звернутися в Поліський район. До кого? Сільську раду. Це на рівні села мають вирішувати, чи дають мені землю, да, чи ні. Да. А це вже не компетенція Держгеокадастру. Це вже передали на їхні повноваження. Там створюються територіальні громади, які займаються цими землями. У село я повинна подати ті самі документи, що й до Геокадастру. Заяву на ім'я сільського голови про отримання землі до 2 гектарів, копію паспорту, ідентифікаційного коду та роздруковану геокадастрову карту з обраними ділянками. У сільській раді моє звернення довго не вислуховують. Відразу кажуть: у нас зараз вільних ділянок немає. Як це немає? В карті Держгеокадастру чітко видно, що є вільні ділянки. Покажіть мені. Ви ж не перший день бачите. Так. Ось моя вибрана ділянка. Це де це воно вибрана ділянка? Ну, ви маєте мені сказати.
Ви цікаво розмовляєте. Ну, ви також якось кажете, що всі ділянки зайняті. Сільський голова відмовляється приймати заяву. Мовляв, земля в розпорядженні держави. І знову відправляє мене до Держгеокадастру. Цивільні ділянки знаходяться поза населеним пунктом. Це державна власність. Мені сказали, в Держгеокадастрі, дивіться, чітко написано, ділянка належить до земель комунальної власності Радинської сільської ради. Отже, мене направляють... Оленка, принеси мені, будь ласка, мій телефон. І тільки після дзвінка землевпорядникові з району в мене погоджується приймати заяву. Це земельна ділянка належала, мабуть, підприємству сільськогосподарському, який раніше... Так, це колгоспу вона належала. Ця земля, яка колись належала, була в колгоспу, зараз розпоряджається свій. Угу, угу. Сільська рада. Я зрозуміла. Ви не купили землі? І що мені робити? Що вона пише заяву чи що? Хай пише до вас офіційно, звертається з заявою до сільської ради. Заяву на отримання 2 гектарів землі у Радинській сільській раді у мене таки прийняли. Щоправда, відповіді сказали чекати близько місяця. Її мають розглянути депутати на своїй сесії. Зелений змій пішов у небуття. 14 тонн алкоголю, 37 тисяч пляшок. Наймасштабніша в історії України утилізація оковитої сталася у винниках на Львівщині. Конфіскат вартістю 4 мільйони гривень вилучили у межах кримінальної справи, яка тягнулася ще від 2014 року. І от лише зараз з'явилося рішення ФМІДи. Алкоголь розлили у ємності, додали спеціальний барвник і після цього доправили на очисні споруди. Міністр юстиції під час публічної утилізації зазначив, відтепер конфісковані товари не потраплятимуть на прилавки, як це було раніше. Ця партія алкоголю економічно неефективно було переробляти у якийсь корисний матеріал. Тому зараз мова йде про утилізацію. Пляшки потім так само будуть здані на переробку. А раніше цією історією ніхто не цікавився, верніше цікавився, але тим, щоб повернути на ринок і заробити гроші. На цьому я з вами прощаюся. Проте Етер на четвертому далі триває. І зараз